Доброго дня. Микола Погорєлов, віце-президент Федерації хортингу України, куратор північної частини України, а саме Київська, Сумська, Житомирська та Чернігівська області. Підбиваючи підсумки останніх змагань, які відбулися національний турнір в грудні місяці, мені б хотілося виразити те, що на даний момент хортинг впевнено набирає свої обороти. Скажімо, я 22 роки присвятив бойовим мистецтвом. Зараз мені дуже цікаво працювати в системі хортинг, оскільки система хортинг є універсальною системою двобою. Вона поєднала в собі як ударну, так і борцівську техніку, а це дає певні переваги в розвитку цього виду спорту. І саме приємне, що хортинг зародився на Україні. Президент хортингу Едуард Єрюменко зробив дуже багато для того, щоб цей вид спорту набував популярності, щоб їм займались не тільки дорослі, але й дітлахи. На останніх змаганнях мій клуб, якому наступному році буде 15 років, виставив 12 спортсменів, із них 9 зайняли призові місця. А саме Ілля Сергієнко, Олександр Гудалін, Олексій Лізнов, Дмитро Комар, Ігор Бабошко. Зрозуміло, що для того, щоб всі моменти були у нас досить уже красиві, потрібен ще час. І люди, які зараз працюють в федерації, вони володіють і методикою, і можуть знайти співрозмову з дітьми, з юними спортсменами. І це говорить про те, що перспективи все ж таки у нас дуже великі, і в майбутньому хортинг буде мати, скажімо, входити до всеукраїнських змагань і перемагати, де б ми не виступали.